«Креативні горизонти». Під такою назвою у Коломиї відкрили виставку живопису Мирослави Шевчук. Художниця родом із міста понад прутом, проте вже багато років живе і працює у Німеччині. Чим дивувала земляків, розкажемо далі. Мирослава Шевчук – коломиянка, яка вже багато років мешкає у Німеччині. На батьківщину художниця привезла роботи, створені до початку повномасштабного вторгнення. Каже, вони стали для неї своєрідним передчуттям. Це були відчуття перед війною. Я не відчувала, що дійсно повномасштабна війна почнеться, але це от якраз після 2014 року були такі моменти, переживання. На жаль, почалося. Тривалий час Мирослава не могла брати до рук пензля. Я проживаю за кордоном, я відчуваю, як люди тут переживають. І, ну, складно, мені складно, в мене емоції, дуже великі емоції. Для мене саме головне, щоб людина відчувала особу, особистість. І в мене дуже багато друзів загинуло, в мене дуже багато друзів на війні, в мене дуже багато, навіть я їх не знаю, але я знаю, що вони зараз борються. Це є серце, ну, не на місці, серце завжди б'ється, чим, як допомогти. Я в Німеччині, також в організації, німецько-українська організація «Райнека Крайс». По всіх регіонах стараємося допомагати. Життя художниці у Німеччині наповнене творчістю. Також вона займається там педагогічною діяльністю. Я навчаю дітей, дорослих. Дякуючи моїм маестро, вчителям, які сьогодні тут присутні, навчили багато, і я також педагог, доцент також, і я вивчаю людей, навчаю людей, малюю далі, але вже не в такому експресивному моменті. Маестро, яких згадує Мирослава, це знані художники Мирослав Ясінський та Василь Андрушко. Вони були її викладачами на відділенні образотворчого мистецтва у Коломийському педагогічному коледжі. Органічно своїми роботами, от тебе можна так поставити і вже знати, що робота, що мороз. Навіть одягнута як. І як ти спілкуєшся? Що ти вільний, розумієш? В цій святковій залі філармонії представляється і досвід роботи відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу і її випускниці, вже знані в Європі мисткині Мирослави Шевчук. У Коломиї Мирослава Шевчук виставляє свої роботи втретє. Цього разу приїхала на запрошення мистецтвознавця Тараса Косовича. Ця виставка є особлива тим, що вона дуже актуальна в цей час, оскільки вона фактично посвячена такій тематиці, тематиці війни. Це є фактично такий мистецький коментар до глобальних та локальних воєнних дій, які зараз відбуваються в цілому світі, зокрема в нас в Україні, де, власне, художниця через власне авторське бачення, власний стиль художній, вона пропонує глядачу осмислити актуальність, емоційність наслідків власної війни. Оглянути виставку живопису у Коломийській філармонії імені Олександра Козиренка можна по буднях з 9 до 17 години.